Всім привіт, дорогі друзі, з вами знову Артур. Ви знову на каналі «Голос змін». І сьогодні знову поговоримо про наш новий курс. А все тому, що люди питають в коментарях під попереднім відео, скільки буде курс тривати, а чи можна його також буде проходити віддалено, скільки він буде коштувати, коли він почнеться і так далі, і так далі, і так далі. Я постараюсь зараз на ці питання відповісти так, щоб ви більше їх не задавали. Бо всю іншу інформацію я, звичайно, скажу вам, як тільки вона з'явиться. Я ще на стадії переговорів, я ще не знаю, коли курс почнеться, скільки він буде коштувати і скільки уроків буде в тиждень. Тому що я можу зараз сказати, це те, що ми віддаємо перевагу, будемо віддавати перевагу людям, які знаходяться на місцевості. По-перше, тому що їм буде простіше віддати ту вартість за навчання, тому що якби зрозуміло, що тут доходи в людей інші в США, і їм легше, наприклад, сотню-дві віддати за навчання, і чим, наприклад, нашим якимось людям. Наші люди будуть мати змогу подивитися це все в запису, але це перший фактор. Другий фактор – це те, що якщо у нас буде, наприклад, не один урок, а два уроки на тиждень, то один, напевно, буде на вихідних, а інший буде в якийсь робочий день. І це, скоріше, буде якийсь вечір, тобто після роботи, щоб всі люди могли його після роботи проходити. А якщо хтось захоче проходити віддалено, наприклад, там, з України, чи з Росії, там, чи з Білорусі, я не знаю, то, ну, важко, звичайно, буде там встати там в 4 години ранку. Я просто не знаю, який там час буде, але це точно буде не вечір, це буде якийсь ранній ранок, або може вже там буде ранок просто. І я не впевнений, що буде комусь дуже зручно з України в той самий час, коли тут зручно людям проходити, да, цей урок. Тому, в принципі, можливість така буде, звичайно. Звичайно, можливість така буде цей урок проходити, але якщо буде зручно просто комусь. Я думаю, що ми зробимо так, як було на JavaScript курсі. Тобто ми наберемо групу, і на протязі місяця можна буде курс покинути. Хто зрозуміє, що йому він не дуже йде, можна буде його покинути. Тобто ті люди, які заплатять гроші, зможуть їх повернути. Ми повернемо повністю всю суму на протязі місяця, якщо люди відмовляться. Просто ми зараз на стадії переговорів, ми не знаємо, коли ми почнемо курс, як ми будемо людей відбирати, скільки ми поставимо ціну. Тому, в принципі, я готовий. Я готовий, мені просто потрібно вже зараз домовитися вже з ними. Якщо ми почнемо, якщо будуть затягуватися ці переговори, то я просто зроблю сам курс, да і все. Не буду вже з ними домовлятися, ну побачимо. Побачимо, я ще час є. Тому, коли курс з'явиться, ще невідомо. На стадії переговорів я поки що. Скільки він буде тривати? Ну, я навіть не знаю. Напевно, кілька місяців, я думаю. Якщо по два уроки в тиждень хоча б робити, то кілька місяців, я думаю, це затягнеться. Сподіваюся, що я думаю, в принципі, ну, скільки там уроків буде? Ну, до 20. 20, напевно, багато. Може, 15 уроків буде. Ну, хай буде до 20, візьмемо, так? Два уроки в тиждень. Це 10 тижнів, ну, о, 10 тижнів це буде приблизно 2,5 місяці, до 3 місяців. В принципі, нормально. Нормально, як для курсу. Отись так приблизно, на це можна розраховувати. Коли почнеться, ну, сподіваюся, на протязі місяця ми вже почнемо точно. Перший урок запустимо. І якраз на стадії перемовин, я от сьогодні, думаю, ще вечором ще раз переговорю. З приводу того, щоб ми вже почали людей набирати, щоб оголосили набір. Ну, і почнемо набирати, я думаю, я опублікую ту групу, в якій ми будемо набір проводити. Якщо хтось вдруг захоче записатись віддалено десь з України чи звідки, з якоїсь іншої країни, ну, welcome, народ, welcome. Ми будемо всім раді. Просто якось подивимося по часу, якщо вам буде зручно. Ми, в принципі, готові всі гроші повернути, якщо комусь не йде на протязі місяця, будь-хто може покинути і повернути всі гроші. Так що такі от справи, друзі. До нових зустрічей і сподіваюсь когось з вас побачити на новому курсі. Па-па!